Вітаю! На 9-му каналі «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні у День української писемності та мови ми поговоримо про це свято розвитку державної мови в Україні. І поговоримо ми зі Станіславом Дубом, головним спеціалістом Українського інституту національної пам'яті. Доброго дня, пане Станіславе. Доброго дня, пані. Розповідайте, свято розвитку державної мови, звідки воно пішло? І чи пов'язане воно з днем пам'яті Нестора Літописця, який якраз відзначають сьогодні, 9 листопада. Формально цей день затверджений як державне свято в 1997 році, але коріння його значно глибше. Починали ми його святкувати українці не в 97-му році, а набагато раніше, і набагато раніше за утворення незалежної України, ще за радянської влади, а може і раніше. В багатьох регіонах України люди віруючі в цей день відводили дітей до школи, а потім, повертаючись вже після школи, молилися, ставили свічку преподобному Нестору Літописцю, така була православна традиція, і просили, аби Бог дав розуму дітям, аби їм легко навчалися в школі. І все це пов'язувалося якраз із цим фахом Нестора Літописця. Нестор Літописець для багатьох поколінь українців, він уособлював і його предтечі, він уособлював боротьбу за українську мову, за державність української мови. Начебто, здавалося, не зовсім наші діячі Кирило і Мефодій, але перше таке потужне товариство, яке боролось за рівність української культури, української мови, як і всіх слов'янських культур, було то Кирило-Мефодіївське товариство, товариство чи братство святих Кирила і Мефодія. І, звичайно, ми цих діячів Кирило-Мефодіївського братства, ми зустрічаємо в їхній публіцистиці, зустрічаємо в їхніх працях згадки на авторитет Нестора Літописця. Він вважається от як засновником, як градоначальник української літературної мови, або принаймні як та постать, яка зробила перший поштовх, перший крок в, можливо, в унормуванні, в створенні якихось азів української мови. Тобто це не співпадіння, що саме 9 листопада ми відзначаємо День української мови і писемності? Звичайно, ні. Ті люди, державні мужі, чиновники, які це свято робили державним, які його, це відбулася просто легалізація. Як для українців було, дозволяли, не дозволяли, було традицією покладання квітів до пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка, вшанування пам'яті видатних просвітян українських тощо, то українці, мабуть, ця традиція пошанування Нестора Літописця, вона, мабуть, тягнеться ще з 17 століття, ще в козацькі часи вже пошанування Нестора Літописця вже відбувалося. Ну, от якщо ви вже згадали про покладання квітів, то скажіть, будь ласка, як відзначається оцей день української писемності і української мови в Україні, і що це за традиція така покладати квіти на будь-яке свято до пам'ятника, наприклад, Тарасу Григоровичу Шевченку? Я висловлю, з вашого дозволу, свою власну думку. В долі, в кожного народу є провідники, є якісь моральні авторитети, аристократи духу називають по-різному. І таким чином, коли ми покладаємо квіти, ми вшановуємо, ми зберігаємо пам'ять про цих людей. Ми показуємо приклад для наступних поколінь, де наше коріння, і таким чином ми показуємо приклад. От в мене тлумачення таке української традиції. Ну, і як ми сьогодні відзначаємо, от вранці був радіодиктант, да? От щороку ми його проводимо, люди сідають, пишуть, і він називається диктант, всеукраїнський диктант єдності. Як ще ми відзначаємо День української мови? Будь-які ознаки поваги висловлюють, демонструють українці до своєї мови, до тих, хто її зберігав. Крім диктанту цього, що вранці був, і багато хто, я сподіваюся, з наших глядачів брав участь в цьому дійстві. Крім цього,
Ще сьогодні відбувається конкурс недержавний імені Петра Яцика. Український меценат, який багато поклав зусиль і, вибачте, фінансів, на те, аби була збережена українська мова. Я брав участь у заходах, в цьому конкурсі мої діти, племінники перемагали на цих конкурсах. Допомагав Петро Яцик збереженню української мови і його послідовники на українській Донщині, на Донеччині. Один із призів, якраз найбільших, я пам'ятаю, я брав участь у чествуванні перших переможців цього конкурсу, то якраз, вибачте, в матеріальному еквіваленті найбільший приз – це був якраз для дітей, які були на Донеччині, які писали вірші, які написали якісь твори українською мовою, продемонстрували знання української мови. І, до речі, ці діти, це було вже трохи давненько, цей перший конкурс Петра Яцика. Зараз, розумієте, зараз ці діти продемонстрували, виявили свою патріотичність. Вони, якщо вони були народжені на окупованій території, вони всі переїхали, так би мовити, на велику країну і допомагають нам розбудовувати. То отакі заходи, вони мають якийсь, розумієте, вони і реалізуються в патріотизм український. Дивіться, подібні ви вже заходи відбуваються. Ви вже торкнулися теми там окупованих територій і там і двомовності. Чому на сьогоднішній день в Україні існує проблема, не знаю, це гострих суперечок щодо державної мови? Все ж таки, ми незалежні вже майже 30 років. У нас є символи державності, так, герб, там гімн, визначено в Конституції державну мову, але і досі ведуться суперечки щодо там другої, там російської, румунської і так далі. Чому на сьогоднішній день таке існує? Чому ще можливо це? Я думаю, це, знаєте, як дослідники і Січеславські в тому числі кажуть, що багато у нас якихось моделей поведінки, яких більш дехто вважає там негативними моделі, патріотичне середовище, вони закладені, наприклад, в період Голодомору, щось, якісь наші історичні такі генетичні травми. То ставлення якесь, знаєте, лояльне до імперії, страх своєї мови, це все було прищеплене нам, накинуте, нав'язане багатьма століттями неволі. От будь-хто із нас, хто володіє українською мовою, хто поважає цю мову. Можливо, дехто там розмовляє нею в побуті, соромиться заговорити публічно, чи ще якось. Був свідком таких випадків, коли знайомі люди, дві жіночки умовно там глибокого бальзаківського віку, розмовляють між собою непоганою українською мовою, ти підходиш до них, аби не злякати їх. Звертаєшся не літературною мовою, а близькою до них, вони лякаються і переходять з тобою на російську, говорять. От я багато таких прикладів зустрічав і багато моїх знайомих говорили, чому це переляк, страх, небезпека, мова несе небезпеку. Століття ці, як сьогодні, знаєте, багато істориків згадують, етапи нищення, упокорення української мови, це ж воно, безумовно, далось в знаки. І за 30 років, як би нам не хотілося змінити ситуацію на краще, мабуть, це для історії за короткий період. Це достатній період. Виросло вже покоління патріотів, які, можливо, якраз скажу для багатьох патріотів непопулярну фразу, які захищають Україну з російською мовою на устах, але для них українська мова не є чимось страшним, і багато хто з них, долаючи якісь ці страхи, долаючи якісь комплекси, вони кажуть, ми перейдемо, але зараз ми ж воюємо серед іншого за вас, носіїв української мови, і ми воюємо за те, щоб українська мова була державна.
Є покоління, яке вже воює за українську мову зі зброєю в руках. Таких людей дуже-дуже багато. Гляньте, погляньте на форумах, от, що люди говорять, якщо дискусії якісь мовні виникають. Люди, я вранці сьогодні вже не пам'ятаю навіть з якого приводу, людина російською мовою наполегливо відстоює права української мови. Так, ну не перейшла ще людина, ще вона, але вона бореться, вона готова до державності. Це такий еволюційний процес. Як знаєте, не перше нищення було, згадують, коли історики згадують, але перше доведене нищення української мови – це 1627 рік. Україна ще до складу Московії не увійшла. Ще 30 років до того, аби Україна війшла, і вже перший факт Московії нищення української мови. Після того були тільки якісь, розумієте, тільки якісь коротенькі епізоди послаблення. Це був дуже короткий період послаблення тиску на українську мову. Коли прийшов, це по кілька років було в кожному столітті. Коли прийшов до влади ліберальний, начебто, цар Олександр ІІ, і він дозволив, провів амністію для Кирила Мефодіївців, для Шевченка в тому числі. Люди почали повертатися із заслання. Але на початку 60-х років, як він уже війшов в силу, уже починається тиск на українську мову ліберального царя. Такий тиск, що навіть той Ніколай Палкін, Ніколай І, Микола І, до того додуматися не міг. В революція 1905 року в Росії, демократична революція, буквально через кілька місяців після революції, в жовтні 1905 року, Микола ІІ видає так званий маніфест 17 жовтня. Теж дозволяється розвиток мови, література розвивається, демократичні якісь поступки, але буквально вже в червні місяці, 3 червня 1907 року починається відкат назад, починається повернення до цих репресій. Це був дуже короткий період, як під час радянської влади. Буквально відсутні були утиски української мови, навіть не з 23-го року, як почалась українізація, до 30-х років, як багато думають. Перші вже накази Сталіна про боротьбу з націоналістичним ухилом в мові, в літературі. Це 26-й рік. Тільки 3 роки дали дихнути українській мові, її носія, ми, українським письменникам, українським літераторам. Друга світова війна перебила. І так само, до речі, так само поводилися, може трошки м'якшій формі, сателіти Російської імперії і сателіти Радянської імперії. З 1924 року вже почалися утиски української мови в Польщі, лексграбські, коли було визнано, що українці не мають права на розвиток своєї мови, коли почали створюватися спочатку замість українських шкіл так звані ультраквістичні, і заняття українською мовою проводили, почалося так м'яко, не носії, польки, вчительки, вони читали дітям уроки української мови. В Румунії стверджували, що є частина румунського народу, який забув свою власну мову і заборонялась під цим виглядом українська мова. Коли створився оцей соціалістичний табір довкола України, так званий соціалістичний табір, думали, що, очевидно, в Польщі, в Румунії думали, що треба проводити якісь пом'якшення стосовно України. А коли бачать, що тут жорстко як поводяться, то 60-70-х років в Польщі і в Румунії були закриті всі українські школи. Не було відповідальності. Добре, от дивіться, якщо плюс-мінус там з радянськими часами, з імперськими часами, все зрозуміло, чому не хотіли так в Україні української мови, чому боялися і чому її забороняли і утискали. Далі, незалежні часи, що відбувається? От по хронології. По хронології, на мою думку, по хронології ще
напередодні незалежності, але перебудова, ще 90-й рік було прийнято низку законів, які дискримінували українську мову. В період незалежної України, не побоюсь такого слова, головна проблема в мовному питанні, в питанні розвитку української мови – це так звана п'ята колона. Безумовно, купа грантів офіційних, неофіційних на розвиток російської культури, де в програмах говориться про братній народ, де говориться про те, що українськими політиками транслюються, які отримують ці гранти, українськими громадськими діячами, які отримують з того фонду Євразії і так далі, гроші. Вони говорять про те, що українська мова має право на розвиток, і це дуже хороша мова, тому що це, ну, таке найцікавіше, найбагатше наречие великоруського язика. От, знаєте, оцей звінниці зрадник, що мати його прокляла, в 14-му році забув його прізвище, він, як звертається до українців українською мовою і каже, і та ж, ті ж самі меседжі, та ж сама формула. Ми ж браття, ми ж один народ, і хто ж вам забороняє їсти борщ, вареники і вдома говорити українською мовою? Перекручуються ці оці формули, знаєте, перетворити українську мову на щось дійсно примітивне, таке, на примітивний елемент культури, на якийсь на мову аборигенів. А потім все рівно, як ми повіримо, не дай Бог таке станеться, що це так, тоді нам скажуть, ну а для чого вам мова аборигенів? Розумієте, вибачте, це трошки не в ту тему, але я згадував, що коли готувався до ефіру, згадував оці низку, як всі історики, законів, які нищили українську мову. А практика? Яка була практика нищення української мови? Десь воно не... закони показують тільки от ці моменти. Ось тут заборонили тут. А це кожної миті, це кожної секунди хтось страждав. Комусь в армії кілька разів зробили зауваження за українську мову, людина просто, не знаючи російської мови, важко їй було говорити, людину карали, ламали хребет і так далі. Я в Збройних силах Радянського Союзу служив, я знаю, як це робилося. Ну, це свого роду булінг був, на сучасний. Зараз, от повертаючись, трошки відволікся до вашого питання, якщо конкретно відповісти. На мою думку, зараз нищиться українська мова свідомо носіями не культури іншої, тому що українська культура тут може співіснувати із угорською, із німецькою, з єврейською, з якою завгодно, а з носіями політичних доктрин іноземних країн. Це свідомо робиться. Коли, розумієте, коли до влади приходять колаборанти, відверті колаборанти, тоді це питання піднімається. Коли проходять до влади в нас ті чи інші демократичні сили, не будемо говорити, хто хороший, хто поганий, це питання знімається. Людей ніхто не збурює, ніхто не тиражує це з телеефірів, що нас ніхто не слышить. А чому ущемляється наш язик, і так далі. Чому тоді, от у мене питання, чому саме мова стала оцим каменем спотикання, а не будь-що інше, не релігія, наприклад, ні якісь там переконання політичні, чому саме мова? Адже це так само природньо, як, не знаю, там, випити води або повести дитину в школу. Складне питання, складне і одночасно цікаве, тому що з одного боку, чому вони чіпають мову? Тому що стосовно релігії, вже в нас якесь в більшості людей цивілізованих, сучасних, уже якесь ми примирилися. Ми вже в релігійному плані ми плюралістичні. У нас немає домінування єдиної точки зору. Мова – це
мову зачіпляють якісь небезпеку, що культура і до мови чіпляється все. Тому що мова, коли ми відкриваємо рот, коли ми починаємо спілкуватися, то одразу видно, хто є хто, розумієте? Тобто це мова, це такий собі маркер. Маркер, да? Тобто так. Ми говоримо, що ми українці. І на закінчення хотілося б таке останнє запитання. Що потрібно, аби в Україні врешті єдиною державною мовою на всіх рівнях стала українська? На мою думку, скажу так, однозначно ми переможемо. Хочу навести приклад, от мені щойно згадалося, з історії держави Ізраїль. Приймаються закони наприкінці 40-х, 50-х років. Є когорта людей, просвітителів єврейських, які хочуть, щоб була їхня мова, аби хочуть, які хочуть, щоб іврит жив. І вони десь заплановано, десь хаотично діють. Щось вдається, щось не вдається. Приїздять з різних країн, євреї розмовляють різними мовами. І для багатьох, у багатьох вже опустилися руки. І один з ініціаторів відродження івриту, він іде повз новий район в Тель-Авіві і відчув, що в нього піднявся настрій, ні з того, ні з цього, піднявся настрій. Він зупинився, думає, чому в мене піднявся настрій? Дивиться, діти сидять, граються в пісочку там. І він побачив, що діти говорять на івриті. От у нас коли? Це якийсь, розумієте, крім політичних якихось ініціатив, крім можливо, якогось унормування прав української мови, це як був період нищення української мови, має прийти період відродження. Як в Чехії тій самій, я часто згадую, в 19 століття були просвітителі чеські, ви як філолог знаєте ті всі прізвища, і чехи, які суцільно забули і в селах, і в гірських селах забули свою рідну мову. І тут відбувається якийсь вибух, пасіонарний вибух, відродження якесь. Це пояснити в таких термінах, розуміти, в категоріях раціональних важко. І тут заговорила Чехія своєю рідною мовою, і чехи заговорили, навіть німці, які жили в Чехії, заговорили чеською мовою. Має пройти час. І я думаю, що українці так само заговорять українською мовою. Я нагадаю, що у нас сьогодні в гостях був головний спеціаліст Українського інституту національної пам'яті Станіслав Дуб, який розповів нам про утиски української мови, про розвиток української мови. І я сподіваюся, що День української мови та писемності ми будемо святкувати щодня. І скільки би нашу мову українську не утискали, скільки би не робили заборон, вона все одно залишається живою. І приклад цьому – наше спілкування сьогодні рідною українською мовою. Я вітаю всіх, хто сьогодні відзначає цей день. Я бажаю вам навчитися говорити українською мовою. Якщо ви ще цього не вмієте – вчіть мову, і усе буде добре. Дякую за увагу. До побачення.